там була. Почути, де то ми насчитали вибухів 8, а їх, може, то було і більше. Ну, це зі страху считали, так. Там фірма горіла, сад, виноградник згорів. Сусіда ось прямо біля порога снаряд упав. Угу. Цих сусідів сарай розбило, у нас вікно наскрізь розбило. І одіяла побиті, і оце побили. Ось оба побите все. Вікна побиті.